Програма «Величі особистості» в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Сьогодні будемо говорити про найбільше повстання в Казахстані 1954 року, Кенгірське повстання в'язнів, яке стало символом болю на карті Радянського Союзу. Про найвільніших людей в СРСР будемо згадувати із моєю співведучою, доктором філологічних наук Іриною Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас в нашому ефірі. Кенгірське повстання степового табору в табірному відділенні Кенгір. Воно тривало з 16 травня до 26 червня 1954 року. А в літературі, в документальних фільмах його вже встигли охрестити як 40 днів свободи. В повстанні брало участь близько 5,5 тисяч до 8 тисяч в'язнів. Більшість із них засуджені за політичними статтями. Більшість з них була українці, також були росіяни, балтійці, євреї та інші. Серед цих повстанців було багато колишніх членів ОУН-УПА і Балтійських лісових братів. Отже, Кенгірське повстання як прояв кризи радянської табірної системи. Дуже складна тема для розмови, і ми спробуємо цю тему показати через особистості, які колосально постраждали під час цього повстання, і засвідчити колосальну силу духу людського, який неможливо навіть знищити під час ув'язнення. Отже, з чого це повстання, чесно кажучи, розпочалося? Сталін помер 5 березня 1953 року, і в'язні очікували полегшення режиму і очікували амністії. Амністія справді відбулася, але амністія жодною мірою не поширювалася на політичних в'язнів, а передусім, якщо це в'язні були ОУНівці або націоналісти, бандерівці, тобто ті, які мали по 10 років ув'язнення або і по 25 років. Але, пані Наталю, певні полегшення все-таки були визначені у Москві. Вони були дуже сміховинні, на зразок не обов'язково носити номери, а номери в'язні носили і на животі, і на спині, і на руці, і на нозі, і на голові. Тобто людина просто перетворювалася вся в номер, таким чином знеособлюючись. Далі серед так званих дивних послаблень було не замикати бараки на ніч і ще якісь вторинні речі. Але навіть ті вторинні речі там вже в Кенгірі... Вже навіть грати зняли із вікон. Так. Цей період. Так, але навіть ці вторинні речі в Кенгірі не були застосовані. Тобто, звісно, що були на місцях не люди, а звірі, яким просто подобалося знущатися з інших. До речі, я нагадаю, що коли помер Сталін, то дуже вили собаки, а паралельно з цим засуджені кримінальні представники, кримінальні зеки напилися і щастя з того, що помер страшний тиран, за що були знову засуджені, ще їм дали по 25 років ув'язнення. Ось, я вам дуже дякую за цей нюанс, тому що прихід кримінальників, понад 40 осіб, власне, в цей табір, також був однією з причин до повстання. Був і випадковим прихід цих кримінальних елементів, оскільки постійно табірникам потрібно були певні конфлікти, певні провокації для того, щоб стравлювати між собою людей. Тобто політичних представників, політичних в'язнів і кримінальних. Вони постійно очікували якихось нових заворушок на щоб на цій підставі застосувати зброю, знищити і перших, і других. Але, як пишуть деякі дуже відкриті джерела, хоч ми про Кенгірське повстання ще до кінця не все знаємо, і один із істориків Роман Дашкевич на цьому, власне, наголошує, що ми ще не опрацювали ні належної мемуарної бази, ні документальної бази, хоч з документальною базою надзвичайно складно, тому що документи писали ті, які знищували людей під час Кенгірського повстання, отже, вони робили це зі своєї позиції. Тобто, справді, до табору прибуло понад 400, як вони їх називали, битовиків, тобто побутовиків, але відразу на розмову з ними вийшли представники політичних в'язнів, зокрема націоналісти, і пояснили їм, якщо у вас є 400, то нас є 2600. Отже, кількісно ми вас розчавимо, і ви будете тут жити за нашими правилами, а не ми будемо жити за вашими правилами. А от з приводу ув'язаних було багато українців, я на цьому наголосила, майже 75%. І от, власне, така цікава інформація. Ті, хто чув навколо себе мову, якою говорила більшість, той і собі заговорив
українською. Уявляєте? Так, мова табору в основному була українська, тому що українці не переходили на ніяку іншу мову. Представники інших націй цю мову опанували. А потім, звісно, що виробилося так зване койне, тобто мова насичена різними елементами. Але ці листівки, які потім видавали у процесі повстання, яке тривало, як зауважує Роман Дашкевич, 42 дні, а не 40, то листівки видавали російською мовою і казахською. Казахською передусім, щоб повідомити місцеве населення, що відбувається в таборі. Але ми все-таки повернемося до тих побутовиків, які зайшли в табір, і політичні відразу знайшли з ними спільну мову. На що не розраховувало керівництво. Звісно, це дуже часто відбувається таке під час повстань, коли на горі пишуть один сюжет, а природа диктує зовсім інший, тому що вони також були люди. І люди, які в екстремальних обставинах знаходили в собі щось гідне. Але ще був один епізод, який загальновідомий. Це коли чоловіки, за однією версією, йдучи на зустріч один одному, під час Великодня привіталися «Христос воскрес». Це вони зустрілися із жінками, вони привіталися так. «Христос воскрес», жінки відповіли, їм відповіли «Воістину воскрес», це було саме на Великдень. І почали стріляти. Так, і убито було, зверніть увагу, як цікаво, поранено було 33 людини, убито 13 відразу. За іншою версією, це начебто не чоловіки йшли на зустріч з жінками, просто чоловіки на Великдень привіталися так просто один до одного. Чоловіки закінчували роботу, вони працювали вдень, жінки їх зміняли, вони працювали вночі. І от вони могли зустрічатися, єдине, от коли вони змінювали, одні так. заступали на роботу, і інші йшли з роботи вже відпочивати. От був єдиний такий момент, коли жінки могли зустрітися з чоловіками. Так, отут дуже важливий нюанс, що ця кінгірська зона, якщо так і можна назвати, складалася з кількох відділів. І ці відділи між собою були дуже відокремлені. І завдання повстанців полягало в тому, щоб з'єднати цю зону. Для чого цю зону треба було з'єднати? Та для того, щоб батько побачив сина, щоб наречений побачив наречену, для того, щоб брати і сестри озвалися один до одного, бо фактично зоною стала ціла країна. І коли повстання почалося, в основному це 16 травня, то ці кримінальники мали за завдання прорватися не просто в жіночу зону, а вони мали за завдання прорватися в ту частину, де були харчові продукти і інші потрібні для виживання матеріальні речі. І базове завдання було зняти ці бар'єри, які існували між зонами, щоб створити об'єднану спільноту. Коли почалося це все, то в жіночій зоні думали, що насправді розстрілюють чоловіків. Почалася дуже сильна паніка. І щоб зняти ці бар'єри, які існували між зонами, а повстання почав саме третій відділ, то спіймали якогось офіцера. Цього офіцера поклали на видноті і, прикриваючись ним, розбивали ці стіни. А потім, коли ці стіни розбили, його відпустили. Так ці кримінальники зайшли до жіночої зони, і вважалося, що тут почнуться процеси гвалтування і всього іншого, що можна було очікувати від кримінальників. Цього абсолютно не сталося. Навпаки, почалося братання і взаєморозуміння. І коли прийшли вартові, аби вивезти звідси зайшлих чоловіків, то жінки стали на їхній захист, не даючи їх розстрілювати і вбивати. Загинуло з десяток людей, це було 16 числа, 16-18 травня, і здавалося би, що на цьому трагедія завершиться. Навпаки, це був лише виток повстання, позаяк завдання зняти бар'єри було таким самим важливим, як і до того. Бар'єри були зняті, і в'язні оголосили тоді загальний страйк і не вийшли на роботу. На роботу не вийшло понад 2000 в'язнів. І найцікавіше, пані Наталю, що почався процес організації життя, вільного життя. І коли ти читаєш про те, як за 42 дні люди ув'язнені, здатні були самоорганізовуватися, ти розумієш, що людська природа – це Божа природа, реально. Тому що в цей період були організовані щонайменше три відділи. Відділ військовий, відділ дуже важливий пропаганди і відділ, звісно, що господарський. На керівника цієї комісії, було відразу ж створено комісію, було обрано генерала Кузнєцова. Цей генерал Кузнєцов – етнічний росіянин, який, до речі, сидів в слідчому ізолятору.
тракторі. Звісно, коли розбили бар'єри між бараками, то зайшли і до слідчого ізолятора і випустили тих в'язнів, які там сиділи в СІЗО. Цей Кузнєцов, що він там робив в Кенгері? Він очолював військовий підрозділ в Німеччині. І хтось там у його військовому підрозділі втік з місця перебування і вийшов на територію Німеччини цивільно. За це йому впаяли чи 10, чи 25 років, цього я вже не знаю. Тобто це військовик, який мав серйозний і поважний адміністративний вишкіл, який реально міг керувати тим процесом. І ще дуже важливо, щоб наш шановний глядач розумів, що цей Кузнєцов, він відразу скерував в повстання не в антирадянське русло. Тепер пояснюю, чому він не скеровував повстання в антирадянське русло. Воно не могло досягнути би жодних результатів, тому що за будь-яку антирадянщину, звісно, тебе б відразу розстрілювали і знищували. Тут треба було воювати за елементи свободи і разом з тим прикриватися тим, що ми воюємо з адміністрацією, яка надуживає своїми правами. Звісно, що це могло не всім в'язням подобатися, тому що всі в'язні були антирадянщики, але було обрано ось таку тактику. І до цієї комісії, яку очолював Кузнєцов, дійшло семеро осіб, ті семеро осіб, щонайменше семеро осіб, їх всіх було страчено згодом за рік відповідно до рішення суду, але я думаю, що нам обов'язково треба почути прізвища тих людей, бо ця свічка, яка тут стоїть, ця свічка за кожним із 700 розчавлених танками і взагалі за кожною з тих людей, які сиділи в цьому таборі. Так от, хто були ці люди, які входили в так звану комісію? Що мала робити комісія? Комісія мала розслідувати, хто убив в'язнів 16 травня, хто дозволив відкрити вогонь, хто застосував зброю, що зробили такого, що їх треба було стріляти. І ще цілу низку речей. Не наполягали зробити 8-годинний робочий день, і щоб адміністрація сплачувала гроші за їхню роботу. Так, звичайно. Потім спілкуватися обов'язково між собою. Так, щоб чоловіча і жіноча зона могли між собою спілкуватися, щоб могли вільно приходити, ну, як наскільки це можливо, відвідувачі, передавати передачі і так далі. Отже, що були це за люди? Слученков, Келлер, Рябов, Кнопус, Кузнєцов, Іващенко і Скирук. Ось тих сім людей, яким було оголошено вирок розстріл після цього повстання. Пані Ірино, а ще був Кострицький і Задорожній. А це вже наступна група, яким було докинуто додаткових 10 років ув'язнення. Але я зупиняюся поки що на першій групі, серед якої для нас дуже важливі є три постаті. Основна постать, власне, Кузнєцова, про якого ми вже вам трошки сказали. Далі дуже важлива для нас українців постаті Скирука, Віталія Скирука. Це людина, яка очолювала, був керівник фактично націоналістичного підпілля в таборі. Тобто цій людині абсолютно довіряли. Ця людина відповідала за варту під час тих 42 днів. Далі була ще дуже цікава постать Келлера. Його називали у цьому таборі жидом, але насправді він жидом не був. Називався він Михайлом Пендраком, справжнє його прізвище Пендрак. Називався він Михайло, але коли НКВД-сти його арештовували, а родом він був із Дрогобицької області, тепер це є Львівська область, то випадково його жидом і записали отим Келлером. Він з того дуже втішився, бо завдяки тому йому вдалося врятувати усю свою родину. І він під тим чужим прізвищем там, власне, і був. Його роля в цьому повстанні була дуже значною. Причому, коли він сидів у камері смертників, він написав лист до своєї коханої, писати не було чим, написав кров'ю. Так. І ще надзвичайно важлива річ, що, думаю, що дивляться нас і ті святі люди, які перейшли через це повстання, або їхні нащадки, що в цьому таборі, саме в цей період, сидів унікальний чоловік, легендарна постать ОУНівського і УПівського руху Михайло Сорока. Саме цей Михайло Сорока написав славень Кенгірського повстання. Тобто гімн. Так, тобто гімн у гарячих степах Казахстану. Михайло Сорока був з 1911 року, і, пані Наталю, 34 роки зі своїх 60 років він провів
у сталінських концтаборах. Цей Михайло Сорока не входив у спеціальну комісію. До речі, на цьому наголошує Дашкевич і наголошують інші дослідники, що націоналісти приходили на засідання цієї комісії і мовчки за всім спостерігали. Тобто це були реальні виконавці, які себе не показували. Тобто вони дуже добре зналися на конспіративній роботі. Себто ті, які були на поверхні повстання і ті, які повстання чинили, це були люди різних типів, різних характерів і різного завдання. Але найважливіше, що вони були всі разом у цьому повстанні. Так от Михайло Сорока за тих 42 дні організував хор. І цей хор, звісно, співав не тільки українські народні пісні, а виконували там пісні різних народів. Сорока пробув у сталінських концтаборах 34 роки. Ми з вами неодноразово говорили про політв'язнів, скільки вони перебули в таборах, і про Тараса Шевченка, і про Стуса, і про Юрія Литвина, і про Олексу Тихого, і про Святослава Караванського. А тут маєте ось цей феномен Михайла Сороки. Ще дуже важливо, пані Наталю, знати нашим шановним глядачам, що дружиною Михайла Сороки була знаменита зв'язкова Романа Шухевича Катерина Зарицька. Ця Катерина Зарицька, яка навчалася у Львівській політехніці, в моєму рідному навчальному закладі, до речі, так, як і Михайло Сорока. Якщо Михайло Сорока навчався на математичному факультеті, то Катерина Зарицька навчалася на геодезії. І, пані Наталю, вона народила сина в тюрмі Бригітки, у вересні 1941 року сина Богданчика. І цей Богдан Сорока виріс у видатного українського графіка. І він став першим завідувачем катедри промислової графіки у нашій Академії мистецтв у Львові. Тоді це інститут декоративно-прикладного мистецтва, де я колись мала щастя працювати. Цей знаменитий Богдан Сорока, син оцього тюремного шлюбу, тому що Зарицька проходила у процесі ОУН Бандери в 1935-36 році. Вона належала, власне, до тих наймолодших повстанців. Сорока Богдан відійшов зовсім недавно у вічність, в 2015 році, не перенісши операції, здається, в Ряшеві. Звісно, що виникає запитання, чому цей знаменитий Михайло Сорока не входив до цієї спеціальної комісії. Роман Дашкевич припускає, що він розумів, чим це закінчиться повстання. І місію свою Михайло Сорока бачив в іншому – давати силу людям вистояти впродовж тих 42 днів. Причому люди його настільки любили, так, бранці, так, цього Кенгіра, що казали, що в будь-якому випадку пішли би за ним. Так, туди, звичайно. Їх рятувала тоді ця пісня. Але рятувалися вони... Пісня була написана українською мовою, і звісно, співали цей гімн українською і кожне мовою. Зібрання тих в'язнів починалося із цього славня Сороки. Це були і слова Сороки, і музика Сороки. Але була не тільки пісня. Ви дуже слушно перед тим наголосили, що ще була одна надзвичайно знакова постать у цьому процесі Анатолій Кострицький. Це знаменитий Анатолій Кострицький, який мав, як кажуть, 7 класів освіти всього-навсього. Родом був з нашої святої Запорізької землі, себто з Великої України, але він забезпечив це кенгирське повстання голосом. Він сам сконструював радіоприймач. Він сконструював мікрофони, він сконструював колонки, через які передавалася інформація. Він, коли табір був від'єднаний від електромережі, сконструював мікроелектрівню. Це на грані просто фолу. Це неможливо. Уявляєте, в тих умовах? В тих умовах це створив. Далі він, можливо, не він, а хтось інший, відповідав і за творення вибухівок. Ну, з чого вони могли творитися? Кажуть, що брали сірники і з голівок сірників робили якісь суміші, потім з допомогою тих сумішів, які вони називали трикутниками смерти, підривали танки. За однією інформацією я знайшла, що все-таки два танки в'язні підірвали. Далі ще яка була система захисту. Вона, звичайно, пані Наталю, порівняно з тим, що було кинуто згодом на тих в'язнів, була сміховинна. Але що означає інстинкт до життя і інстинкт до свободи? Вони виготовляли товчене шкло,
і пісок, і кожна з жінок носила на шиї в'язку піска, і піску і шкла, щоб можна було їх кинути в очі. Да, вони пляшки наповнювали цим піском і вапном для кидання в очі і носили ці хустинки із піском. Так, такий був спосіб самооборони, який чомусь у мене асоціюється, пані Наталю, з тими способами оборони, які ми мали на Майдані, так? Коли люди виготовляли так звані коктейлі Молотова чи піднімали бруківку і нею захищалися. Крім того, був пропагандистський відділ. Це завжди найважливіша річ, тому що власть кінгерського табору здійснювала свою пропагандивну роботу з тим, щоб в'язні припинили повстання, йшли на роботу і так далі. За пропагандистську роботу відповідав оцей чоловік з дивним прізвищем Кномпус. Він був петербурзький журналіст, німець за національністю. Його до своєї роботи залучив, власне, Кузніцов. І основне завдання його полягало в тому, аби через радіо підтримувати людей на духові. До цього він залучав гарні жіночі голоси, які би могли озвучувати їхні вимоги і заклик триматися. Крім того, саме він був автором ідеї закинути листівки казахською і російською мовою. Була і ідея, оскільки в таборі сиділи японці, то японці, звісно, що запропонували повітряні змії. І ці повітряні змії мали виносити інформацію в записках зовні зони. Було і організовано повітряну кулю з написом «Геть берівський режим». Але повітряна куля не змогла злетіти, вона зачепилася за щось і луснула. Просто найнеймовірніші способи за тих 42 дні повстанці задіяли, щоб показати, що вони не номери, що вони люди. І тут дійсно ми бачимо торжество людського духу. Хоч в яких складних умовах перебуває людина, вона завжди знаходить в собі сили сказати, що я на двох, а не на чотирьох. Причому, що саме цікаве, там з'являлися навіть пари, з'являлося кохання зі спогадів учасників, які дожили навіть до наших днів. Вони розказують про те, як вони знайомилися. У них була поштові романи. Залишали вони записки один одному. От коли, власне, змінювались, чоловіки йшли з роботи, а жінки йшли на роботу, вони залишали в якомусь місці ці записки, потім забирали, розбирали їх між собою. Це допоки вони ще не були разом. Потім, коли вони вже зустрілися, коли ці мури між ними були зруйновані, вони закохувалися і навіть народжувалися діти після таких романів. А от один із них, західний журналіст, про якого ви вже згадали, його свого часу депортували із Радянського Союзу, а його улюблена Оля народила йому прекрасну доньку Олену, але вони так більше ніколи не зустрілися, оскільки він не мав можливості приїхати, повернутися сюди, в Радянський Союз. І виняткова роль в кінгірському повстанні належала, звісно, що священникам. Так само, як і на Майдані. Не важило, чи це були католицькі священники, чи це були православні священники. Бо серед бранців були священники. Це були різні. Ну, звісно, це були люди духу. А що треба було розстріляти? Треба було розстріляти дух. Це колосальна їхня помилка. Це неможливо знищити. Прагнення людини бути вільною, прагнення людини творити добро, прагнення людини подавати один одному руку, прагнення людини допомагати, як вони допомагали один одному. Скільки наведено прикладів, коли танки їхали на людей, а люди, бачачи на собі танк, який пре на тебе, рятували когось іншого. І це все описано у спогадах. Щодо священників, то, власне, священники давали шлюб. Кожен сніданок розпочинався із молитви. Як це все можна було знищити? Це, виявляється, можна було знищити тільки з допомогою авіації, танків і озброєної піхоти. Тобто на тих тисячі людей було кинуто понад 10 тисяч воєнізованої групи. В спогадах згадують, що 26 червня вночі розпочалося дивним гулом. Це посіяло серед людей колосальну паніку. За одними спогадами жінки бралися за руки,
беручи руки в замок, тримаючи одна одну за руку, в вишиванках зупиняли собою танки. Жоден танк не зупинився, а переїхав через тих жінок. Серед під гусеницями танку опинилася передусім член цієї комісії пані Супрун. Її називали бабусею. Жінка, яка тримала на собі фактично табір. Крім танків, було задіяно авіацію. Що було після того, коли... До речі, загинуло тоді від 300 до 900 людей. Різні цифри називають, навіть самі ув'язнені, які на власні очі бачили, що відбувається. Роман Дашкевич, який сидів також в таборах, згадує, що, мабуть, було не більше, ніж 670 загиблих. Так він приблизно називає таку цифру. Ті, які залишилися, їх вивезли до степу. Очевидці згадують, що їх страшенно трясло. Трясло не від страху. Трясло від того, що вони пережили. Трясло від місива розчавлених там тіл. Там згадують очевидці, що були ріки крові. І якщо спочатку перші етапи повстання, коли гинули ув'язнені, їх ховали, нагадаю, наголошу на тому, що ховали у вишиванках, якщо не вистачало, знаходили, знімали своє і віддавали мертвим. Уже всіх мертвих ховали у вишиванках. То вже в кінці просто представники адміністрації, вони згребли усі тіла і скинули їх в яму, а де вона знаходиться, і досі із очевидців ніхто не може сказати. Так, більшість знищених було поховано, як відомо нам вже, в степу. Інформацію про Кенгир вперше за кордоном подав угорський лікар, який був учасником цього повстання. Так, про це кенгирське повстання довідався світ. Щойно тепер ми можемо читати мемуарну базу. Але, як кажуть історики, ще раз згадую геніального Дашкевича, мемуарна база, вона обов'язково містить в собі суб'єктивні елементи. І зазвичай ті люди, які згадують це за 20 років тому, можуть допускатися якихось помилок, залишається лише емоційне, дуже страшне енергетичне тло цієї трагедії. І Роман Дашкевич наводить один дуже страшний лист із цієї зони, як пише одна свята жінка на Західну Україну листа, і пояснює, що ваш чоловік хоче пояснити, що загинув під час кенгирського повстання, але не сміє назвати це і називає це весіллям. Що під час весілля оженився так, що вже його і не стало. Я це перефразовую. Тобто, наскільки мова була конспіративною. І саме з початком третього тисячоліття ми отримуємо окремі спогади учасників кенгирського повстання. Ну, окремі спогади учасників кенгирського повстання дійшли до наших днів. Загалом хочеться згадати декілька прізвищ. Любов Бершанська була бранкою Кенгіру, вона була колишньою балериною Большого театру, також співала у хорі. Іван Микита, Іван Мамчур, Володимир Караташ, Юрій Ференчук. До речі, Юрій Ференчук був художником, і він брався написати ті страшні картини, які пережили він і учасники, його співкамерники цих страшних днів, але він скільки разів брався написати ці картини, і так і не зміг, рука не піднімалася, було тяжко. Ляцька, вона стала антигероїнею, її Фадєєв показав у своїй книзі «Молода гвардія» як зрадницю молодої гвардії. Було багато людей, які дожили до навіть наших днів. От, наприклад, Кострицький, про якого ми згадували, одружився разом із Поліною Павлюк. В них був щасливий шлюб, разом вони були вже доживали до кінця. Караташ і зустрів свою Ганну Людкович на територію табору, а коли вже все закінчилося, вони залишилися живими і були звільнені. Він її розшукав, і також у них було щасливе подружжя. Ну, багато історій залишилося. Цікавий фільм трьохсерійний вийшов «40 днів свободи», документальний фільм, де змальовані спогади учасників тих страшних подій. Вони саме із їхніх спогадів сьогодні можна винести
про ті жахливі сторінки далеких 50-х років, про те все, що відбувалося у концтаборах сталінських режимів. Інакше кажучи, торжество життя на полі крови всупереч усьому. Наша пам'ять про тих людей – це наш спосіб не допустити ніколи до чогось подібного. І це усвідомлення двох речей. Наскільки низько може впасти людина, і як високо може людина здійнятися. Це перше. І друге. Формулюємо запитання, не за що нам це все, а для чого нам цей історичний урок? Для чого нам Кенгир? Кенгирське повстання, Воркутинське повстання, Норильське повстання. Є сенс думати, аналізувати і заглиблюватися в життя тих людей і дякувати їм за колосальний подвиг в абсолютно неможливих умовах. Зокрема, повертаючись до цього повстання, воно було приреченим? Звісно, воно абсолютно було приреченим, але цікаво, що... Повстанці все-таки сподівалися, що Москва їх почує і піде все-таки на їхні умови. Ну, це, мабуть, одиниці сподівалися, бо люди, які були досвідчені, наприклад, Михайло Сорока, вони ні на що не сподівалися. Вони просто несли тягар свого життя і крапка. Кузнєцов, який очолював цю спеціальну комісію, тому і намагався повертати повстання не в антирадянське русло, усвідомлюючи, що коли їх знову будуть судити, у них буде в руках карта, що вони не виступали проти радянської власті, розумієте? Що в них була мотивація поводити себе, ну, в межах того закону, який тоді був. Але, звісно, це була гра з вогнем. Люди не могли не повстати і не могли розраховувати на жодну перемогу. Найцікавіше, що рішення суду було десь аж за рік. І вирок також було виконано значно пізніше, ніж рішення суду. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що, як кажуть, десь там в кабінетах терли цю тему, що з тими людьми все-таки робити. Тому що, як слушно кажуть притомні історики, Кенгирське повстання стало передвісником Хрущовської вітлиги. Реально країна змінювалася. І це повстання – одна із ланок у звільненні країни від сталінського терору. Воно не пройшло повз свідомість суспільства. Хоч про це повстання в цей час мало хто знав, але насправді воно готувало вибух суспільний із самої середини, у самому пеклі звіра. Пані Ірино, про це повстання мало хто знає і навіть зараз. Ну, ось, власне, наше завдання – донести до суспільства усвідомлення сили людини, велич людини і ницість людини. І постійний наш вибір – з ким властиво ти людина – з великими чи з ницими? Чи ти десь посередині? Якщо ти десь посередині, то це у шпагаті, а так незручно. Тобто вибір завжди впакований в два слова, як каже Біблія. Так і ні. Тобто те, що відбувалося там, згадує одна очевидиця, це було пекло на землі. Thank you.
Дякую за розмову. Ірина Фаріон була моєю співведучою програми «Велич особистості». Дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. І слідкуйте за нашими наступними ефірами.